Про ціни на соціально значущі продукти поговоримо сьогодні з нашим гостем. У нас в студії економічний оглядач Михайло Крапивко. Вітаю вас. Зараз спостерігається зниження цін на яйця. До якої позначки може впасти вартість? Чи повернеться вона до 37 гривень? І що означає меморандум між агрополітикою і птахівниками? Ну, по-перше, я не вважаю, що це такий стабільний процес зниження вартості яєць, тому що він сьогодні базується на двох факторах. Перший фактор – це розпочате розслідування антимонопольним комітетом, де антимонопольний комітет буде намагатися доказати, що є ціновий зговор між виробниками. І другий фактор – це обіцянки влади у вигляді меморандуму з Мінагрополітикою. Є дві таких обіцянки. Перше – це доступність дешевих кредитних ресурсів. А друга основна обіцянка – це стабілізація цін на корма, на зернові культури. Я не бачу, як Мінагрополітики може гарантувати стабілізацію або зниження цін на корма. Крім кормів, є ще витрати на енергетику, електроенергія, паливо та інше, за які взагалі Мінагрополітики мовчить. Хоча Верховна Рада неодноразово вже поверталась до питання повернення акцизного збору та повної ставки ПДВ на ввозиме і продаваємо в Україні паливо. Логістика, вона зараз вся на бензині. Саме через це зростання? Це один з факторів зростання. Факторів декілька для зростання, якщо. Перший фактор основний – це зменшення поголів'я. Другий фактор – це вартість логістики. Третій фактор – це вартість кормів. Внутрішні ціни, вони завжди орієнтуються на можливість відновлення, тобто на придбання палива в наступному сезоні, на придбання сімінного матеріалу, на добриво і на все. Ну, тобто закладаються ризики? Закладаються, абсолютно вірно, закладаються усі ризики до майбутнього урожаю. Тому я не бачу, як Мінагрополітики може ці ризики зараз знизити, або як воно може домовитися з виробниками, щоб вони знизили ціни на олійні або зернові культури, з яких є корма. І якщо десь за місяць ці обіцянки не будуть виконані, то і птахівники не будуть виконувати свої обіцянки. Вони не будуть нікому нічого зобов'язані. Ага, ну от чим держава може сьогодні допомогти птахівникам, особливо тим, хто вирощує курей? І чи є кредитні програми? Чи взагалі кредитні програми є. Кредитні програми у нас є, так звана програма «Ще діє 5-7-9». Але кредитні програми – це теж значний ризик. Питання не тільки в ставці, питання в забезпеченні, питання в індексації. Ми бачимо, як девальвує національна валюта. Чим віддавати потім, так, цей кредит? Перше, чим забезпечимо. Якщо раніше забезпечення там, активами підприємства, нерухомістю було як приємлемо, то зараз у зв'язку з ризиками, які є від обстрілів, бомбардувань, це потребує додаткового страхування. Це великі ризики, слідовно, це великі платежі. І взагалі, незалежно від того, що ставка кредитна сама по собі мінімальна, але витрати на його обслуговування становлять дуже великі гроші. Тим паче, що зараз банки, які видають кредити у період воєнного часу, вони теж страхуються від форс-мажора, від тих же воєнних дій. Птахівники не дуже йдуть на контакт. Ми неодноразово намагалися поспілкуватися з ним, отримати коментар стосовно і вартості. І, ну, вони не хочуть говорити про труднощі, які зараз, з якими стикнулися. Чому, як ви думаєте? Чому вони, ну, по-перше, вони, мабуть, розуміють, що їм будуть пред'являтися якісь претензії
тому що за два місяці ціна виросла, мабуть, на 50%. І тому є негатив по відношенню до них. По-друге, вони не розраховують на те, що їх труднощі хтось восприйме всерйоз і зможе оцінити. А от дивіться, наші журналісти провели моніторинг і з'ясувалося, що у Дніпрі чи не найвищі ціни на яйця. Це чому так? Ну, я вам скажу так, що в Дніпрі завжди найвищі ціни. Вищі, ніж у столиці, наприклад. Так, так. Але є своя специфіка така регіональна. Дніпро завжди більш... Так, прискіпливо підходить до податкових зобов'язань. Синь. Треба враховувати усі ризики, які зв'язані, пов'язані з взаємодією з державою. Оці ризики завжди оцінювались як більш високі, ніж у Києві, ніж в більш лояльних регіонах. А чому в цілому чекати від цін на продукти, особливо напередодні новорічно-різдвяних свят, ваші прогнози? Є два таких сценарії – позитивний і негативний. Давайте з позитивного, а закінчимо вже негативним. Позитивний сценарій – якщо буде продовжуватися така ситуація, яка є на зараз, якщо наші законотворці та можновладці не будуть видумувати збільшення податкового навантаження, нові податки, нові збори, не будуть пугати підприємців і створювати нові ризики, то ми можемо дійти до нового року з небольшим таким підвищенням цін на потребчу корзину десь в районі 5-7%. Якщо законотворець повернеться до збільшення податкового навантаження, більш жорсткої такої податкової політики. Но якщо це буде, то ми можемо очікувати всплеск подорожчання на 20% до 20% до нового року. Угу. Ще може зрости. Так, різкий вартість продуктів. Так. Що далі буде з доларом? Якщо в бюджеті на наступний рік закладено курс 42, а на кінець наступного року, 2023-го, майже 46. Ну, 42 на зараз при позитивному сценарії. В принципі, це майже реально, ми реально можемо прийти до нового року з курсом 40, тому що перед святами всі здають долари, бо треба розраховуватися гривні, стіл треба накрити, подарунки треба зробити. І перед святами завжди курс гривні укріплюється. А долар знижується. Так, так. Тобто що стосується наступного року, то багато чого залежить від того, як будуть мати події. Успіх дії ЗСУ. Якщо позитивний сценарій, то ми можемо там к весні вже бути в Криму. Ну і що тоді з доларом? Ну давайте тільки такий варіант розглядати. Ну, смотрите, якщо бойові дії навесні закінчаться, наступить другий етап. Етап відновлення України. І ми знаємо, що створені дуже такі грошові фонди, які будуть направлені в Україну для відновлення, відбудови і так далі. Це створить робочі місця. Я на два сценарії розхожусь. Ну і поток валюти буде в Україну, тоді зовсім інша ситуація. Це в цьому якраз і питання. Якщо рівень внутрішньої корупції в Україні задовольнить іноземних інвесторів, то валюта прийде, гривня укріпляться, податки збільшаться завдяки тому, що створено буде більше робочих місць, буде більше доходи домогосподарства, більш покупна спроможність і так далі. Якщо ж не задовольнить, то к нам будуть завозити іноземні матеріали, нам будуть завозити іноземних робітників. І на внутрішньому курсі в гривні це не скажеться в позитивну сторону аж ніяк. Угу.
Тобто буде зростання курсу валюти, так? Буде плавне таке зростання курсу валют або плавна девальвація гривні. Дякую вам за відповіді на наші питання. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з нашим гостем, економічним оглядачем. Михайло Крапивко був у нас в студії.